До цього 9 числа всі готуються, навіть Мордор. Під Мордором я маю на увазі то ордло. Ціле. Я ніколи не дивлюся новин з того боку, тому що, ну, цікавитись новинами з пекла, то хіба бути якимось абсолютним ідіотом. Але до цього Норманду вони теж нам подають дуже серйозні сигнали. Я вибрав основні три, тому що якось це пройшло повз увагу українських медій, як завжди. Пункт перший. А вони кілька днів тому, ДНР, ЛНР, прийняли, утвердили, ухвалили свої кордони. Звичайно, це не визнані республіки, там ніяких кордонів нема. Вони просто для внутрішнього свого вжитку, вони себе промаркували як квазі-республіки з кордонами. Ну, по лінії фронту, просто вони їх оголосили своїми державними кордонами. Для чого це робиться? Вони перед Нормандом набувають статусу, атрибутів вданої, фейкової, але для них державності, тобто якогось певного маркованого простору. Другий момент. А вони в свою конституцію, яку, звичайно, можна в туалет поставити і використати за призначенням, вони ввели такий пункт, що українську мову повністю вилучили з неї. І державною єдиною, офіційною єдиною, єдиною мовою вжитку в цій чорній дірі під назвою «Ордло» вони проголосили російську. Це є сигнал всім тим, хто у випадку реінтеграції заходить на територію, де внутрішньо українська мова є фактично на одвірках, фактично під плінтусом. Це теж сигнал. Третій сигнал. Якась там міністерка якихось справ, навіть прізвище тої курки я не пам'ятаю, дуже складне на ова закінчується, сказала, що вони проти того, аби був новий закон про особливий статус. Їм треба, аби Україна продовжила, тому що в грудні виходить термін цього закону, так званого, ще порошенківського, про особливий статус, щоб просто продовжили той закон, тому що там амністії, там всі права для ополченців, там своя міліція, своє судочинство, своя прокуратура, ну ви ж прекрасно це розумієте. Вони вже сказали, що на новий закон про особливий статус вони не підуть. І четвертий пункт, він, мені здається, є вишенькою на цьому штучному торті ДНР-ЛНР. А вони заговорили про референдум. А ось це вже цікаво. Ми вже проходили історію з референдумами. Вони говорили про референдум, що, можливо, зараз, коли вже і ОБСЄ там є, і міжнародні спостерігачі, зробити референдум на предмет, чи хоче ДНР-ЛНР бути самопроголошеними незалежними суверенними республіками. Це є фактично референдум про власну державність. Ну, в лапках, але в їхньому розумінні це власна державність. Для чого все це робиться? І чому це все робиться зараз? Тому що на нормандському форматі все те, що буде робити Росія, вона буде підводити нас до прямих розмов з ними, з ОРДЛО, як з рівними собі. Тому що в них вже є свої кордони, вони оформляються. Тому що в них вже є думки про власний референдум, як про самовизначення. І це лягає в контекст Шотландії, яка теж хоче, Каталонії, яка теж хоче. Тобто це зовсім вже інший геополітичний розклад, абсолютно. Це право народу на самовизначення, вони це будуть козиряти. От вони просто все хочуть робити, аби на арену, на світову арену виходило ЛНР і ДНР як повноцінні геополітичні гравці.